Кая Калас – одна з найактивніших європейських лідерів, які підтримують Україну. Преса називала її принцесою війни та моральним компасом Естонії. Але, схоже, цей компас дав збій. Минулого тижня естонські медіа повідомили про те, що фірма, якою частково володів її чоловік Арво Халік, вела бізнес в Росії після повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Stark Logistics ведусь корпорав. Як повідомили у розслідуванні журналісти національної телерадіокомпанії Естонії, Халіку належала частка дочірньої компанії Stark Logistics, яка надавала транспортні послуги, зокрема і в Росії. А її головна компанія Metaprint постачала компоненти для російського підприємства, яке виготовляє балони зі сльозогінним газом. Продукцією цієї фірми користувались російські та білоруські правоохоронці, зокрема для розгону мітингів. З точки зору закону фірма не має жодних порушень, і її діяльність не підпадає під санкційні обмеження. Але сплеск у суспільстві спричинив саме моральний бік цієї історії. Кая Калас неодноразово закликала естонських бізнесменів обірвати будь-які зв'язки з Росією, наголошуючи на моральних зобов'язаннях. Компанія з чоловіка, як показало розслідування, вела бізнес в Росії далі, навіть після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ситуацію підігріло і те, що Калас надала фінансову підтримку цій фірмі на 350 тисяч євро. Очільниця уряду від бізнес-діяльності відхрестилась і спершу взагалі заперечувала, що її чоловік має бодай якийсь стосунок до бізнесу в Росії. Але врешті публічно вибачилась, додавши, що Арво Халік уже продав свою частку в цій компанії. Насамперед хочу сказати, що мені дуже шкода, що ця ситуація взагалі виникла. Я безумовно прошу вибачення у всіх, кого вона зачепила, але я відповідаю за ті моральні оцінки, які давала. Як і раніше, я вважаю, що працювати в Росії чи підтримувати відносини з Росією, коли йде повномасштабна війна, неправильно з моральної точки зору. Їх треба припинити, і я закликаю до цього естонський бізнес. Моя позиція не змінилася. Каї Калас 46 років. Вона очолює політичну партію реформ Естонії, яку заснував її батько, колишній прем'єр-міністр Сім Калас. За її прем'єрства Естонія стала одним із найбільших прихильників України. Ще до початку російського вторгнення Талін почав постачати Києву протитанкові ракети. Торік на військову підтримку нашої держави Естонія віддала найбільшу частку ВВП порівняно з іншими країнами, аж 1%, і розглядає це як інвестицію у власну безпеку. Рідна партія реформ підтримала свою лідерку. Президент Естонії Алан Каріс вимагав пояснень, але чіткої позиції щодо відставки Калас не озвучив. Інша справа – опозиція. Дві партії – консервативна та партія «Разом» – вимагають від очільниці уряду піти з посади і влаштовують акції протесту. Але Калас заявила, що йти з посади не має наміру. Крапки в цій історії ще немає. У парламенті обговорюють ідею створити окрему комісію для розслідування скандалу довкола Калас. Опозиція тим часом готує на наступні вихідні ще один мітинг за відставку прем'єрки. Ірина Іванова, Валентин Бєліч. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».